Справжнє свято дитинства цими днями для малечі організували в селищі Чинодієво на Мукачівщині. Для того, аби відзначити Міжнародний день захисту дітей, їх запросили на місцевий стадіон. А там і ігри, і аніматори, і конкурси, і смаколики. Зранку сьогодні встали і позвонили мені, сказали: Юрій Михайлович, може щось організуєте для наших діточок. І так, як стало, це як і з вами, так і з основними, швидко раз, і все, слава Богу, Бог нам поміг, і погоду нам дав, і все стало на свої місця. Думаємо, що все у нас все вдасть. Раді старатися. Діти – це наше майбутнє. Що ми не робимо, це все лише заради наших дітей. Діти особливо радісно сприйняли таку ініціативу, адже кілька місяців провели вдома у зв'язку з карантинними обмеженнями і неабияк чекали на їхнє послаблення. На стадіоні зустріли друзів, поспілкувалися, позмагалися. Кажуть, що час провели просто незабутньо. Це всі мої друзі. Бавили ігри, бігали в шартах. Дуже супер, класно, полюбилося. Все класно. Мені дуже сподобалося свято. Додамо, що це не лише веселе свято для самих дітей, а й нагадування суспільству про необхідність захищати права малечі, прагнути, щоб усі діти росли щасливими і в майбутньому стали хорошими батьками і громадянами своєї країни.